Уряд планує провести індексацію доходів українців раніше, ніж 1 грудня, як було заплановано. Про це повідомив сьогодні прем'єр Арсеній Яценюк у парламенті, презентуючи план законодавчого забезпечення реформ. Він наголосив, що Кабмін зацікавлений, аби люди отримували більше. Треба лише знайти гроші, але для ефективної роботи потрібна єдність коаліції. Арсеній Яценюк нагадав, коаліційна угода мала об'єднати проєвропейські сили, щоб поліпшувати стандарти життя українців. Тож до кінця каденції цього парламенту потрібно ухвалити 500 законів, які наблизять Україну до Європи. Хто не хоче працювати в європейській коаліції? На вихід. Хто не бере на себе відповідальності? Заявіть про це. Ви вже, в принципі, заявили. А хто готовий перекласти відповідальність на уряд? Я доповідаю і ще раз скажу. Я цю відповідальність взяв і далі буду її нести.